Хотіли зробити ефектне фото, а втрапили у халепу. Прикарпатським надзвичайникам довелося рятувати трьох хлопців, які застрягли на пташиній хатинці посеред озера. Інцидент трапився у місті Долина. Двоє 15-річних підлітків разом із своїм повнолітнім другом вирішили сфотографуватися на плавучому будиночку, що був прив'язаний до пірса. Але щось пішло не так, і конструкція почала віддалятися від берега. До рятувальників міста Долина зателефонував перехожий і повідомив, що на міському озері в місті Долина Калузького району на відстані орієнтовно 70 метрів від берега на плаваючому будинку для лебедів плавають троє людей. До місця події одразу було направлено рятувальників, які вже через короткий проміжок часу дісталися до потерпілих. Оділи на них рятувальні жилети, доставили у задовільному стані на берег. Допомоги медиків хлопці не потребували, тож одразу по тому, як їх визволили із пастки, щасливі присоромлені взялися дякувати своїм рятівникам. Хотіли би подякувати рятувальникам за те, що спасли нам сьогодні життя. Дякуємо. Дякую. Тим часом рятувальники провели з відчайдухами роз'яснювальну бесіду. Кажуть, ті пообіцяли, більше заради яскравих фото ризикувати власним життям не будуть. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.